Щойно Одесу обстріляли з ракет. Наразі точної інформації, звичайно, немає, тому що розуміємо і просимо всіх одеситів не знімати, не викладати в соцмережі те, що відбулося. Ворог знову показав свою цинічність, підлість, і кілька ракет прилетіло. Наразі всі деталі зараз уточнюються, більш детальна інформація, звичайно, буде надана через певний час.